Аби привернути увагу підростаючого покоління до книги і читання, бібліотеки міста проводять багато різноманітних заходів. Ось і цього разу біля центральної міської бібліотеки було цікаво і гамірно. Працівники закладу підготували для дітей конкурсно-розважальну програму за участі творчих колективів міста. Крім того, було розгорнуто роботу тематичних майданчиків. Це історичний майданчик. Клуб исторической реконструкции «Грифон». Также у нас работают такие этнопоседеньки, фольк-поседеньки, совместно с музеем, областным краеведческим музеем, который называется «На подвере у Катруси». Обязательно город мастеров, наши мастерицы, наши друзья показывают свои мастер-классы. Аквавизаж будет обязательно. Ну и, конечно же, самое главное – это книги. Лицарський клуб історико-етнографічної реконструкції «Грифон» представив образи воїнів 17-го сторіччя в історичних костюмах і зброю тих часів. Давня співпраця пов'язує бібліотеку з обласним театром «Ляльок», який також підготував для малечі сюрприз. Наступили довгожданні канікули. Ми сподіваємося подарити ярку театралізовану розвлекательну програму для хорошого настроєння в початку літа і канікул. Діти із захопленням спостерігали за святковою концертною програмою, брали участь у конкурсах і вікторинах, рухливих іграх, розглядали яскраві сторінки нових книжок з улюбленими героями. Мені подобаються книжки про приключення. А яка найлюбіша книжка? «80 днів вокруг світу». Діти також мали можливість відвідати бібліотечний мультимедіа-автобус, аби подивитись улюблені мультфільми, пограти в комп'ютерні ігри. Таку новинку вподобав і цей маленький відвідувач. Бо є ж таке відео, то можна дати пінгот. І там, я там включив пінгот, і там покаже, клош їде. Клош ёжиком едет на машине, и такой бак идет, такой дым черный. На імпровізованому арт-майданчику у виставці-ярмарку свої роботи представили миколаївські майстрині. Для найменших учасників заходу розгорнуто ігровий майданчик. А протягом літа бібліотека запропонує для дітей ігрові програми, цікаві зустрічі, флешмоби. Сповнена яскравими фарбами і посмішками святкова програма привернула увагу багатьох дітлахів і їхніх батьків. Ми діти люди, ми діти землі, ми діти твої, ми діти. А значить, все взрослі думати повинні, а завтрашніх не на планеті. Тетяна Гуменна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.